Безопасность Украины, восстановление территориальной целостности и развитие украинской экономики. Это были основные вопросы повестки дня президента Владимира Зеленского на встречах в Нью-Йорке. Повсюду с главами ключевых стран планеты Зеленский задавал проукраинский тон любым дискуссиям, а кульминацией его визита в Штаты на этот раз стало выступление с трибуны Генеральной Ассамблеи. Welcome to the United Nations, His Excellency Volodymyr Zelensky, President of Ukraine, and to invite him to address the Assembly. Пора прокидатись. Чесно, Україна не засинала. Це складно зробити під звуки вибухів, під звуки пострілів, які лунають на нашому окупованому Донбасі восьмий рік поспіль. У 2019 році з цієї трибуни я сказав, війна в Україні – це понад 13 тисяч загиблих, 30 тисяч поранених. Уявіть, 1,5 мільйона людей змушені покинути свої домівки. Щороку ці цифри звучать в ООН з однією лише поправкою. Щороку ці цифри, на жаль, зростають. Я казав про це і у 2020 році, і кажу – зараз, у 21-му, і це вже майже 15 тисяч загиблих людей. Ось вам ціна свободи, ось вам ціна незалежності. Можливо, у Централ Парк або Медісон Сквер постріли чути не так гучно, як в Україні, у Авдіївській промці або на Світлодарській дузі. Ми хочемо оживити ООН. Може, для цього ООН має рухатись, бути мобільними, швидкими. Може, нам час зустрічатись там, де можна реально почути, побачити ці глобальні проблеми. У світі тисячі гарячих точок. Україна готова брати участь у засіданнях ООН поруч з будь-якою з них. Щоб оживити ООН, треба, на мою думку, правда. О безопасности украинский лидер говорил с генеральным секретарем НАТО Йенсом Столтенбергом около получаса. Украина не просто не в куті на сьогодні. Я вважаю, що Україна нарешті може спокійно, і я про це мріяв, спокійно говорити, що без такої держави, як Україна, альянс буде слабкіше. І це вже буде вибір саме держав альянсу, чи хочуть вони мати потужний альянс, потужне НАТО і захищатись народу альянсу, народи, особливо маленькі країни, які, вступаючи до альянсу, дуже вірили в такий захист. Тому я вважаю, що ми в цьому напрямку сьогодні одна з пріоритетніших країн і далі вибір за альянсом. Це дуже важливо, що ми дійшли до того рівня, коли і наше суспільство, і наша держава бачить, що ми зі свого боку зробили все. А сам генсек так висказався о результатах переговорів з Володимиром Зеленським. Для меня всегда большое удовольствие встретить президента Зеленского. Украина очень ценный партнер НАТО, и Альянс продолжит поддерживать территориальную целостность и суверенитет Украины. Президент Зеленский наш друг, и я правда рад был его видеть. Кроме продвижения интереса Украины в НАТО, Зеленский встречался и с президентом Европейской комиссии Урсулой фон дер Ляйен, обсуждали предстоящий саммит Украина-ЕС, который запланирован на октябрь, и украинская делегация уже не намекает, а говорит прямо о необходимости признания европейской и украинской перспективы. Курс в НАТО и в ЕС не изменен, говорит украинский лидер. Однако и другие союзы и контакты важны для Киева. С одной стороны Турция, с другой Великобритания. С лидерами этих двух стран по отдельности Зеленский говорил и о безопасности в нашем регионе, и об экономике, и о гуманитарной ситуации на Донбассе и в Крыму. Мы считаем важным сохранять территориальную целостность и суверенитет Украины, включая территорию Крыма, аннексию которого мы не признаем. Нужно прилагать больше усилий по вопросу защиты прав крымских татар.
Но наиболее важный вопрос – это, конечно же, судьбы наших украинских граждан. Например, турецкому президенту Зеленский в руки лично отдал списки политзаключенных крымских татар и обсудил возможную кооперацию с Анкарой в этом вопросе. Есть такая две червоні лінії, які перетинають всі ці зустрічі. Перша – це звільнення наших політв'язнів, яких утримує Росія на окупованих територіях України, а також на території Російської Федерації. І ми передали, на кожній зустрічі передаємо список цих в'язнів і просимо допомогти, хто чим може у їхньому звільненні. І друга тема – це Кримська платформа. Кримська платформа, яку всі позитивно дуже коментують наші співрозмовники, ми обговорюємо подальший розвиток цієї ініціативи. Параллельно с событиями в Нью-Йорке, уже в Вашингтоне Комитет Палаты представителей Штатов одобрил поправки к проекту оборонного бюджета США на 2022 год. Там среди предложений конгрессменов санкции против «Северного потока-2», использование «Титана» из Украины, а также новые санкции против России, русских олигархов, чиновников и известных медийных лиц. Кроме этого, законопроект предусматривает предоставление 300 миллионов долларов в помощь обороне Украины от российской агрессии. Из Нью-Йорка Алексей Мацука, Новости Украины.